на каналі ТВ5, програма «День підсумки». В студії Ігор Білаша. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Індекс «Портфель першокласника». Скільки коштує зібрати дитину до школи? Ляльки, пластилін, 3D-студії. А починалось все з праксиноскопу. Здається, дощ починається. Нью-Йорк атакували бджоли. 5 років за дитину. Сьогодні жінці, яка намагалась продати сина, винесли вирок. В суді вона запевняла, хотіла продати 15-річного хлопця, аби той мав краще життя. Адже сама не мала грошей на його утримання та не знаходила з ним порозуміння. На одному із засідань жінка все ж таки розкаялась та попросила у дитини вибачення. Судді визнали жінку винною та призначили їй 5 років позбавлення волі. Колегія суддів призначила мінімальне покарання, яке передбачено вказаною статтею, санкції вказаної статті. Ми врахували і особу обвинувачену, яку обов'язково враховує суд. Вона раніше ніколи не притягувалась до кримінальної відповідальності. Крім того, обставини вказаного злочину свідчать про те, що це буде достатньо для того, щоб вона зрозуміла і повністю вийшовши на волю, вже не вчиняла ніяких злочинів, в тому числі і таких тяжких. Дійсно, злочин сам по собі тяжкий, тому ми прийшли до висновку, що покарання, яке б не було пов'язане з позбавленням волі, тут недоречно. Прокуратура наполягала на 6 років позбавлення волі. Можна говорити про те, що рішення суду нас задовольняє, так як зловмисниця повністю визнала свою провину. Ми задоволені рішенням. Депутати з Запорізької обласної ради повернулися до роботи. Сьогодні відбулася чергова 23-я сесія. Депутатам необхідно було внести зміни до бюджету області та кількох програм. Зокрема, передбачили виділення 10 мільйонів гривень на програму «Питна вода». Крім того, затвердили зміни до програми розвитку охорони здоров'я стосовно коштів на придбання лінійного прискорювача для Запорізького обласного онкологічного диспансеру. Я нагадаю, що 10 мільйонів гривень вже виділив народний депутат Олег Ляшко. Вчора на сесії Запорізької міської ради було виділено 15 мільйонів гривень. Ще 10 мільйонів планує виділити Енергетарська міська рада. І сьогодні на сесії ми будемо голосувати протокольне доручення нашої обласній державній адміністрації щодо виділення 40 мільйонів гривень. Я нагадаю, що у нас вже оголошений тендер і у нас торги заплановані на 23 вересня, тож до сесії, яка відбудеться у вересні, ми будемо вже розуміти, яка сума нам не вистачає, яку треба виділяти з обласного бюджету. Загалом на сесії розглянули близько 100 проєктів. Вирішили ряд кадрових, майнових та земельних питань. Так усі рішення є пінгруттям для того, щоб ми наповнили живими коштами на бюджетні сесії. І дуже важливе питання для нашої області будуть вирішені. Було прийнято низка питань по нашому комунальному підприємству «Водоканал», яке, до речі, забезпечує питною водою більше 200 тисяч мешканців нашої Запорізької області. А для нас, для нашої області, це питання є проблемним. І ці рішення дозволять нашому підприємству оздоровити її фінансову діяльність. Повторного замору риби у лимані Молочному вдалося уникнути. Завдяки допомозі бізнесменів тиждень тому тут стартували роботи по створенню каналу для виходу риби. Сьогодні їх було завершено і промоїну, яка веде в Азовське море, нарешті відкрили. Тож черговій екологічній катастрофі вдалося запобігти. Фахівці запевняють, вже вночі 2000 тонн пеленгасу вийдуть у відкрите море. Ситуація по молочному лиману, вот с выпуском существующей рыбы, то есть рыба сейчас стоит в канале, она будет выходить именно ночью, потому что боится. Мы сейчас объявили режим тишины, километр влево, километр вправо, с пограничниками и с рыбным патрулем, перекрываем возможности, чтобы рыба спокойно вышла. Будівництво терміналу у Запорізькому аеропорті, ревіталізація малих річок, ремонти у школах та садочках. Ці та багато інших питань вчора розглядали на сесії міської ради. Чи по всіх проєктах рішень порозумілись депутати, знає Дар'я Копліченко.
На початку роботи у сесійній залі, за традицією, заяви та оголошення депутатів. Одне з питань, яке підіймали учасники засідання – незадовільний стан дороги на греблі Дніпрогесу. Володимир Буряк зазначив, рішенням проблеми займається підприємство, на балансі якого, власне, і знаходиться об'єкт. Перші кроки у вирішенні питання вже зроблені. Учора був новий керівник у мене від Дніпрогесу і дійсно нам з вами, як кажуть, є дуже гарний проєкт і мостів, і самого Дніпрогесу. От, про те, що нам прийдеться перекривати плотину. Це буде більший колапс. Але в цьому проєкті, який є, да, на сьогоднішній час, там дійсно нові, як кажуть, введення. Це заміна того полотна, яка є, і далі інше. Розглядати питання порядку денного депутати почали вже по обіді. Один з проєктів рішень стосувався побудови системи автоматизованого екомоніторингу. Питання важливе, проте приймати програму в такому вигляді, як пропонувалося, ще зарано, впевнені учасники засідання. Ми зробили з вами нормальний шаг вперед, коли приймали і фінансували приобретення лабораторії. Нужно отработать зараз это положение, посмотреть, что нам это дает. Просто вот так голословно, давайте сейчас мы примем этот мониторинг, а потом мы не будем знать, что с ним делать. Чимало проєктів рішень стосувалось фінансів. Непорозуміння викликало питання, яке стосувалось збільшення депутатських фондів. Деякі учасники засідання пропонували додатково виділити кожному по 500 тисяч гривень. В сумі це 32 мільйони. Проте звідки взяти кошти, пропозицій не було. Віктор Іванович, відповідьте, будь ласка. Говорите, віднесіть в дефіцит. Но источника фінансування ні. До того ж, питання вже розглядалося за день до сесії, кажуть учасники засідання. І тоді таких цифр ніхто не пропонував. Люди приходять один до одного, якось спілкуються, про щось балакають. Десь там щось ужалися в рамках програми. Десь знайшли, а десь там подивилися, що ми цього не виконали. Це зрозуміло. Але коли людина нічого навіть, не заявивши своє бачення, ні на погоджувальній раді, ні десь там на зустріч. Сьогодні на сесії, ну вибачайте, це трошки якось не воно. Не по-людськи, знаєте? Питання викликало тривалу дискусію у сесійній залі. Більшість депутатів схилялися до думки, що півмільйони на кожного – це все ж таки забагато. У нас багато проблем в СМД, в ЖКХ, в культурі і так далі, так далі. И я задаю сам себе вопрос, и вам, а будет ли честно, если мы сегодня увеличим на 500 тысяч депутатский фонд и оставим без финансирования важные отрасли городского хозяйства? Еще такая сумма, как там 500, 300, 400, даже 200 тысяч, це, мне кажется, будет забагато, потому что до кінця року, тим більше, так як проходять документи через департамент, ці кошти депутати навряд чи зможуть, як кажуть, нас освоїти. До редакційної комісії надійшли десятки правок. За регламентом необхідно розглядати кожну з них окремо. Просто методично почнемо голосувати всі 40 правок. Всі ми чітко розуміємо, який буде результат. Просто ми будемо тратити це час. Депутати пішли на перерву, і після тривалих обговорень їм нарешті вдалося дійти порозуміння. У мене є така пропозиція, щоб це чули всі жителі міста Запоріжжя. До програми ми 100 тисяч вносимо без, як кажуть, фінансування на сьогоднішній день. Але в бюджеті ми зміни такі робити не будемо на сьогоднішній день. Так ми домовилися сьогодні з головами фракції. На сесії депутати розглянули чимало важливих для міста питань. Наприклад, збільшили видатки у сфері охорони здоров'я. 16,5 мільйонів виділили на проведення діалізу для хворих на ниркову недостатність. Ще 150 мільйонів з бюджету направили на будівництво нового терміналу в міжнародному аеропорті Запоріжжя. Прийняли також програму ревіталізації малих річок та водойм Запоріжжя, аби у майбутньому створити нові місця для відпочинку городян. Дар'я Куплюченко, Сергій Чали, Іван Дем'яненко, ТВ5. До школи готові. Напередодні нового навчального року тисячі запорізьких школярів отримують подарунки від підприємств групи «Метінвест». Для першокласників це якісні ранці з усією необхідною канцелярією. Для всіх інших – спеціально підібрані набори школярів. Для дорослих це суттєва економія сімейного бюджету, а для дітей – справжнє свято. Павло Васильєв розкаже більше. –
Запальні танці, мильні бульбашки, веселі конкурси та аквагрим. Справжнє дитяче свято з приємними і корисними подарунками. Із майбутнім Днем знань маленьких запоріжців вітають металурги. З 2012 року у групі «Метінвест» розпочали добру традицію – дарувати першокласникам шкільні рюкзаки з повним набором канцелярії. У родині машиніста тепловоза «Запоріжсталь» Євгена Кравченка – двоє хлопчиків. У наступний понеділок близнюки вперше прийдуть до школи. Я буду читати, писати, рисувати і що? Не знаю. Батько хлопців каже, зібрати двох дітей до першого класу самотужки було б дуже важко. Якісний рюкзак та канцелярія на двох дітей одразу стали б у декілька тисяч гривень. Тот же портфель, пенал, набор тетради, ручек, ну, канцелярии, он необходим всегда при любой системе образования, я считаю. Поэтому это немаловажный взнос в развитие молодежи нашей. У цьому році у перший клас підуть 457 дітей працівників «Запоріжсталі» і майже 3,5 тисячі у інші класи. Для них теж подарунки – шкільний набір, зошити та канцелярія. На святі добрі слова та побажання добре вчитися пролунали від генерального директора «Запоріжсталі». А тим, хто у останній тиждень літа святкує день народження, Ростислав Шурма дарує набори особисто. Всередині рюкзаків все, що потрібно донькам, каже дружина працівника доменного цеху «Запоріжсталі» Тетяна Ващенко. Ми бачили, що там є і тетрадки, і дневник, і папка для тетраді, тверда, яка дуже необхідна для занять, для того, щоб тетрадки не м'ялись, не портились, довше зберігали свій нормальний, приличний вид. Тому це здорово. Всього на шкільні подарунки дітям працівників металургійний комбінат «Запоріжсталь» спрямував 2 мільйони 200 тисяч гривень. Але головне, каже Ростислав Шурма, щоб це свято запам'яталось на все життя. Ми вже створили хорошу традицію в місті Запоріжжя, коли ми зустрічаємо цей праздник дійсно з хорошими подарунками, з угощеннями і з празднуваннями. І сьогодні від нас, від комбінату «Запоріжсталь», від групи «Метінвест» більше 5 тисяч дітей отримали хороші і цінні подарунки, які їм пригодяться в течі всього учебного року. Ну і хочеться пожелати всім дітям легко почати цей учебний рік, хороших оцінок, а всім батькам в місті Запоріжжя побільше гордості за успіхи своїх дітей. Павло Васильєв, Сергій Чалий, ТВ5. Індекс борщу, великодній кошик та інші нестандартні показники використовують для того, щоб оцінити, наскільки зріс чи впав рівень добробуту українців. Одним із них є і так званий портфель першокласника. Вже традиційно перед стартом нового навчального сезону наші кореспонденти підраховують, скільки коштів необхідно запоріжцям, аби зібрати дитину до школи. Цього року вартість портфелю визначала Тетяна Кучеренко. За 3 дні донька Антоніни Єва піде у перший клас. Літні канікули позаду, а тому вже час вирушати за шкільною формою. Цікаві пропозиції вирішили шукати на базарі. У мене вже дитина йде в перший клас в цьому році. Треба дуже багато всього. Нужна форма, нужен портфель, дуже багато канцтоварів. І... Тобто приїхали на Анголенка сьогодні, тому що це як найбільший крупний ринок в Запорожжі. Ходимо, вибираємо, міряємо. Костюми, блузки, сорочки та спідниці. На ринку усе це можна знайти на будь-який смак. А от деякі секрети у підборі одягу вам підкажуть продавці. Звісно, ви такі крохи, тут пуговичка перешивається. І вона навіть, ви знаєте, так от і не бросається в очі, що вона великовата. Тут застегується, там зверху або сарафанчик, або заправляється в юбочку. Ну, зато ви її починаєте носити з 1 сентября і носите до 25 мая. Ціна на блузки та сорочки коливається від 250 до 400 гривень. Найдешевшою вважається продукція з Китаю і Туреччини. Більш дорожчими виявились українські та польські сорочки. Вони обійдуться у 400-500 гривень. Приблизно стільки ж доведеться віддати і за популярні у цьому сезоні шкільні шорти. А от за одну спідницю можна викласти 600 гривень. Юпочки йдуть від 300 і до 600. Тоже, опять же, це от качества зависит от производителя. Сарафанчики идут в этом году от 300 и до 900. Продавчиня каже, запоріжці віддають перевагу більш дешевим виробникам.
Можно, конечно, найти и дороже, но у людей в этом году покупательская способность совсем упала, поэтому цены мы такие очень уже дорогие не берем. Раньше брали, теперь, конечно, уже нет. Втім, не лише від виробника залежить ціна одягу для вашої дитини. Тоже от качества и от производителя зависит это все. И, от, конечно, от размерного ряда. Есть бебичная серия, это младшая школа, и есть средняя школа, и есть большие девушки. На них, конечно, уже все идет подороже по цене взрослой одежды. А от ціни на взуття коливаються від 300 до 1000 гривень за пару. Шкіряні туфлі для хлопчика або дівчинки вартуватимуть від 1200 гривень. Підрахувавши, скільки ми витратили на увесь необхідний одяг, бачимо наступну картину. На дві сорочки для хлопчика ми витратили 500 гривень. Стільки ж коштувала пара блузок і для дівчинки. Штани для хлопця та дівчинки по 500 гривень, а ще спідниця та сарафан – 400 і 600 гривень. Шкіряне взуття для хлопчика ми знайшли за 1200 гривень. Для дівчинки туфлі обійшлись у 1400 гривень. Загалом близько 2200 гривень для хлопчиків та 2800 гривень для дівчаток. Звичайно, ми порахували тільки одяг та взуття, а першачкам ще необхідні рюкзаки, канцелярські товари та багато іншого. З вересня першокласники почнуть навчання у модернізованих класах. Це передбачає проект нової української школи у реформі освіти. Тому змін зазнали і списки канцтоварів, які необхідні першачкам, каже Антоніна. Вот дневника в этом списке нету. То есть я так подразумеваю, что дневников не будет в этом году. А еще попросили принести нас, родителей, в первый класс к началу учебного года подушечку, на которой ребенок будет сидеть. То есть они не будут сидеть за партами постоянно. Навчання у першому класі буде виглядати тепер зовсім по-іншому, говорять спеціалісти. Ми будемо працювати із кольоровим папіром, ми будемо працювати із всіми природними матеріалами, іншими матеріалами, які розвиваючими іграми. Сьогодні Лего дуже активно входить в наш навчальний простір. Так як лише цього року починає працювати нова система, тому вже під час навчального процесу можуть бути певні зміни. Організація освітнього процесу буде відбуватися і по мірі того, що нам буде потрібно, вчителя будуть говорити, там, наприклад, якщо чогось не буде вистачати. Але набір учня першого класу, він не змінився. Ми все рівно будемо вчити писати, будемо вчити рахувати, вчити, але ми будемо вчити через ігру, через діяльність методи. Цього року урочистості з нагоди Дня знань проходитимуть для першокласників у суботу, 1 вересня. А для решти школярів старт занять відбудеться вже 3 вересня. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, Іван Дем'яненко, ТВ5. У кінотеатрі імені Довженка з нагоди Дня знань привітали дітей з родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тут для них влаштували розважальну програму з аніматорами та переглядом мультфільму. Цього року на обліку служби у справах дітей у Запоріжжі перебувають більш ніж 500 дітей. Їх родини потребують допомоги з боку держави. У рамках міської програми соціального захисту дітей напередодні нового навчального року більше 160 учнів отримали необхідні канцелярські товари. Забрати дитину – це великі средства. Тому в місті працює програма, і ми таких дітей завжди стараємося підтримати. Сняти часть фінансової нагрузки з батьків. І тому вже більше 60 першоклашок отримали повний комплект. Це і портфель, і все необхідне для учоби. А сьогодні дітки від 2 до 9 класу теж отримують повні канцтовари, набори. Нам дуже допомагають, тому що дуже важко зараз зібрати дитину в школу. А я як опікун, мені взагалі важко, звісно, це все. Одіть, треба ж ще і канцелярію. Ми дуже благодарні, дуже раді, що нас пригласили сюди на цей праздник. Чи буде існувати інженерна академія? Та як український футболіст став огірком? Про це та інше далі у нашому випуску. Творчість, яку люблять всі, до дня народження мультиплікації. Стартували з поразки. РП поступився білоруській столиці на міжнародному турнірі з футзалу. Пилосос – знаряддя поліцейського. Бджоли в шоці.
технології проти амброзії. Працівники комунального підприємства «Зеленбуд» продовжують засівати газони за новим методом. Зараз роботи тривають по вулиці Запорізькій. Відтепер газони мають не лише естетичний вигляд, поруч з травою не зможе прорости амброзія. Здесь мы используем метод гидропосева. Это новый метод в городе Запорожье, который еще нигде не применяется, даже по Украине. Мы первооткрыватели этого всего. И здесь уже идет в третий этап по гидропосеву. Это мы выполняем работу больше 800 метров квадратных. На этой улице будет выполнено. На подібні роботи в Олександрівському районі було виділено 100 тисяч гривень. Трава почне проростати вже за 10 днів. До кінця року у Запоріжжі планують висадити ще близько 1 гектара таких газонів. Як обіцяють представники міської влади, фінансування цієї програми планується збільшити. Ті об'єми, які сьогодні, з якими ми зіткнулися сьогодні, вже тих средств, которые выделяются на борьбу с амброзией, недостаточно. Надо расширять фронт борьбы, надо еще больше площадей обрабатывать механически, химически. И самое главное, после высадки газонов, за ними надо ухаживать. Запоріжжя може залишитися без одного з провідних вишів, який є постачальником кваліфікованих кадрів промисловим підприємствам. Мова йде про Державну інженерну академію. За останні 3 роки в цьому закладі накопичились проблеми економічного характеру. Вихід – об'єднання з одним із університетів. З яким саме та чи хочуть цього в академії – далі. Днями в Запорізькій державній інженерній академії відбулася зустріч трудового колективу з представниками Запорізького національного університету. Обговорювали концепцію об'єднання двох вишів. Ми з вами всі добре розуміємо, що це буде повинне життя, наповнене конструктивною роботою і спільним завданням – створенням нового регіонального європейського університету. Тому з великою повагою я вам доношу мою велику переконаність про те, що нам з вами треба об'єднуватися. Втім, під час зустрічі у викладачів виникли питання, зокрема, щодо інших варіантів об'єднання їхнього вишу. Извините, можно, да? Я похожий на мужчину, да? Можно я по-мужски скажу? Да? По-мужски скажу. Мы в этом участвовать не будем. Как только вы начнете торговаться, я еще раз говорю, я имею в виду ЗНУ, мы в этом участвовать не будем. З такою позицією не згодні деякі викладачі з ДІЯ, адже, на їхню думку, між інженерною академією та гуманітарним ЗНУ мало спільного. А саме, лише економічний факультет. Тому на зустрічі наполягають. Почути треба всі пропозиції. Ми не ізольоване утворення, ми працюємо на роботодавців. Наш основний роботодавець – наші металургійні підприємства, я маю на увазі для наших студентів. Мова йшла про те, що там машинобудівничі якісь машини би підтримали. Може б наших металургійних посухать, може вони теж свою оцінку вдали. Віктор Аркадійович нам сказав, що ще існує якась пропозиція від машинком, там десь вона лежить. Втім, поки варіант об'єднання з ЗНТУ керівництво академії не розглядає. В той же час ректор Запорізького національного технічного університету каже, готовий у будь-який момент прийти на зустріч з трудовим колективом інженерної академії. Ми готові прийти завтра. Ми готові прийти у понеділок. Я звертаюся ще раз до ректора академії, а він обмежує права свого колективу на отримання правдивої інформації. Не можна отримувати інформацію тільки з одного джерела. Тільки разом ми зможемо забезпечити розвиток саме технічної освіти. Технічної освіти в нашій Запорізькій області, яка дійсно є працюючою, яка потребує фахівців. І я впевнений, що на спеціальності академії наступного року, якщо ми будемо політехнічним університетом, ми забезпечимо належний рівень
бюджетного замовлення. Інженерна академія – головна кузня професійних кадрів для промислових підприємств Запоріжжя. Кращі студенти отримують іменні стипендії та подальше працевлаштування. Тому питання майбутнього інженерної академії турбує і роботодавців. Ми б хотіли розуміти, які перспективи в підготовці молодих металургів несе об'єднання з ЗНУ. Хотіли би розуміти пропозиції Запорізького національного технічного університету. Во всякому випадку, на перший погляд, ми вважаємо куди більш логічним об'єднання двох технічних вузів, ніж поглощення технічного класичним. Складається впечатлення, що на руководство СГІ оказується якесь внутрішнє давлення з цілею розірвати вже сложившиеся зв'язки з комбінатом. Нам непонятна така політика давлення на колектив і чиї конкретні інтереси за цим скриваються. И, конечно, вся эта ситуация вызывает большие опасения за перспективы будущей подготовки молодых металлургов. В необхідності діалогу з роботодавцями впевнені і викладачі академії. Ми випускаємо фахівців для металургійних підприємств, для енергетичного комплексу. І якщо в них є якась думка, чому ми зараз від них відгороджуємося? Не давати можливості вислухати їх, мені здається, що це в сучасному світі не демократично. Підтримати одну пропозицію чи розглянути всі можливі варіанти об'єднання? Відповідь колектив з Дія має дати вже в вересні. Сергій Онуфрієв, Федір Лук'яненко, ТВ5. Від праксиноскопу до 3D-студії. Сьогодні у світі відзначають день народження мультиплікації. Відлік починається від 30 серпня 1877 року. Саме тоді був запатентований апарат, завдяки якому люди дізналися про новий вид мистецтва. Про кропіткий творчий процес, що супроводжує народження мультфільмів, розкаже Катерина Даньшина. Коробка з-під печива та дзеркальний барабан. Так виглядав перший праксиноскоп, запатентований французьким винахідником-самоучкою Емілем Рейном. За допомогою цього апарату з'явилась можливість створювати та дивитися перші мультфільми. Із появою фотоапарату народження таких фільмів трохи спростилось, втім роботи стало більше. По черзі малювалися ескізи, потім вони ж по черзі фотографувались. Далі творці мультфільмів використовували ляльок та фігурки з пластиліну. Аж доки технічний прогрес не дав можливість мультиплікаторам використовувати комп'ютери. Якщо я хочу, щоб мой персонаж шел, мені не нужно прорисовувати покадрово, що він йде. Я можу создати екшен і додавати цей екшен кожен раз, як він йде. Тобто, сохраняю його, я додаю цьому же персонажу. Ну, допустим, от у мене зараз такий екшен. Тобто, от він прыгає. Наразі над створенням мультфільму працюють цілими командами. Окремо працюють аніматори, окремо сценаристи та режисери, окремо художники. Від недавнього часу приєднатись до компанії мультиплікаторів вирішила і Катерина, розширивши межі своїх умінь від дизайнера графіки до ілюстратора мультфільмів. Її робота полягає у створенні самих персонажів, їх образів та характерів. Сценарист присилає сценарій, і я починаю рисувати ескізи. Вот, например, да, то есть это примерно, как у нас будет выглядеть персонаж. Потом режиссеры, сценаристы ссорятся, то есть что нравится, что не нравится, и дальше вот у нас начинается его непосредственная прорисовка. Промальовка персонажу та вибір його зовнішнього вигляду можуть затягнутися на цілі тижні та навіть місяці. Адже за допомогою лише кольору очей чи зачіски можна повністю змінити характер героя. У нас є мать, у неї 4 сина, і цим всім дітям потрібно придати якісь черти, да, щоб вони не виглядали всі однаково, щоб вони цеплялись. Поэтому у нас є мальчик в очках, допустим, там рыжий мальчик, опять же, цвет волос меняется. І що сложно сохранить вот эти черти на протяжении всего мультика, щоб когда они повзрослели, зритель не думал, кто это, да, вообще. Поэтому дальше идет, когда прорисовка. Вот они у нас якобы взрослее немного, но у нас остается, да, то есть вот у нас рыжий мальчик, вот у нас он в очках. Далі найцікавіше. У вмілих руках хвилину тому нерухомий малюнок потроху стає живим. Після промальовки окремо кожної рухомої частини тіла. Своє ж повноцінне мультиплікаційне життя персонаж починає на стадії анімації. У нас є персонаж, який прорисований, і йому добавляются кости, то есть делается скелет, ну, грубо говоря, да, и они присоединяются. Для чего это делать? Для того, чтобы мы двигали им не покадрово, а он у нас полностью был как отдельный, как бы, ну,
да, персонаж. Катя сама опановувала ази графічного дизайну, сама вчилася анімувати персонажів. Завдяки систематичним переглядам відеоуроків та кількарічній практиці у спеціалізованих програмах, дизайнер-самоучка наразі спільно із іноземними компаніями створює повноцінні мультсеріали. Я до этого никогда в жизни не рисовала, даже на уроках там в школе за меня сестра сдавала рисование, потому что я никогда этим не занималась, не умела. Но потом я нашла несколько программ и стала сама их изучать. На это ушло лет 5, наверное. Працювати ж ілюстратором в Україні ще деякий час тому було просто неможливо. Після низки успішних українських мультфільмів у 90-х роках мультиплікація в Україні через відсутність фінансування затихла майже до сьогоднішніх часів. Втім, нещодавно випущені українські стрічки доводять, що майбутнє української мультиплікації є. Так, мультфільм «Викрадена принцеса», випущений на екрани цього року, лише за перші кілька днів після виходу побив усі рекорди касових зборів серед українських фільмів. І вже проданий у прокат до Франції, Німеччини, Азії та Латинської Америки. Катерина Данчина, Костянтин Грушко, ТВ5. Хот-доги замість меду. Поліції довелося закривати частину площі у Нью-Йорку через бджолиний рій. Комахам сподобався візок із хот-догами, на даху якого вони і розмістилися. Евакуювати рій, в якому було близько 20 тисяч бджіл, викликали спеціального поліцейського бджоляра. Усіх комах він зібрав за допомогою пилососа. Наразі це була остання інформація. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Бєлишев. Гарних новин!